Планку. Дякую, сер. У будні о 19:20. Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп. Підхопили вірус? Віра має віру в Декасан. Інгаляційний Декасан потрапляє в легені туди, де вірус. Декасан діє, віра радіє. Декасан – інгаляційна протидія вірусам та бактеріям. А ще Декасан показаний при ангіні. Декасан – інгаляційний антисептик. Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка – Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист. Ой, Льончик! Скрутило спину. Чи суглоби? Фламідез. Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез. Ми шукаємо Олександра Саленка та Юрія Абрамчука. Вони зникли 9 лютого цього року у Бахмуті на кладовищі по вулиці Ростовській. Вони вирішили гідно поховати іншого загиблого сусіда. Ми продовжуємо шукати людей. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН. Для чого потрібні дива? Вони повертають віру, коли здається, що все довкола огорнула темрява. Але по секрету, це просто маленькі справи, які може зробити кожен. Маленькі справи, які для всіх довкола, стають великими дивами. Дорогі українці, українки, передусім щодо російського удару по терміналу нової пошти.